Зараз з нами на зв'язку Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України. Для початку, пане Юрію, доброго ранку. І питання просте. Оперативна ситуація. Ми, звичайно, ці три години, допоки ми з Вадимом в студії, вже звели певну інформацію. Є офіційні повідомлення. Можливо, ви додасте деталей. Власне, так, дякую, що стежите і ви за нашим телеграм-каналом. Дійсно, намагаємося якісно і якомога своєчасно подавати цю інформацію. І от щойно теж з'явилося підтвердження знищеного гелікоптера. Командувач повітряних сил генерал-лейтенант Микола Очук себе на телеграм-каналі розмістив цю інформацію, що збитий вертоліт – це ударний К-52 окупантів на Бахмутському напрямку о 5 годині ранку. Ну, вже повідомили, мабуть, так, що і 8 калібрів, і 15 шахедів знищено, 100% реалізація сьогодні. Ну, на жаль, уламками, бачите, пошкоджено будівлі в Одесі, гіпермаркет чи супермаркет. Таким чином, робота протиповітряної оборони, протиповітряний бій може, ну, власне, завершуватись і так, і пожежами. Тому ще раз наголошуємо, що дійсно це треба дотримуватись сигналів тривог. Навіть успішна робота ППО не гарантує безпеку. Тому треба про це завжди пам'ятати. Про Ту-22 теж сьогодні, мабуть, ви говорили. Це те, що був літак Ту-22 в акваторії наших морів, які на півдні пусків не було, але все ж таки залишається загроза і там. Тому що ці літаки базуються на півночі від України, в аеродром Шайковка, а також і аеродром Моздок можуть бути перебазовані туди, і звідти є загроза застосування ракет Х-22. Ну, сьогоднішня 100% реалізація, зрозуміло, що це дуже гарний результат, але не завжди буває так. Зрозуміло, що засобів протиповітряної оборони не так недостатньо на по всій території країни. Тому хотілося б, щоб такі результати, як були сьогодні, були завжди. Командувач подякував усім, хто сьогодні був залучений до відбиття цього повітряного нападу. Пане Юрію, раніше британські дослідники з конфлікт Armament Research повідомили про те, що росіяни використовують, точніше, вже виготовляють свої прототипи шахедів. Наскільки велика їхня кількість була в українському повітряному просторі? Чи вже достатньо даних для того, щоб вести певну статистику чи порівняння, скільки іранських безпілотників збиваємо ми і скільки росіяни використовують вже свого виробництва? Ну, боюсь помилитися, інформації ще недостатньо, мабуть, але є центр, який займається там трофейним, власне, озброєнням, який вдається більш-менш вцілілим побачити, дослідити. І в цьому центрі вже є певні результати, надані партнерам також уламки цих дронів та ракет. І як уже є, в принципі, в відкритій пресі свідчення того, що чимало запчастин від західних країн присутні в цих уламках. Тому ще раз треба закликати Захід контролювати санкції, де б ті шахеди не виробляли, чи то Іран, чи то буде Татарстан, чи Росія, чи інша країна. Ну, треба все ж таки посилювати жорсткий контроль тих підприємств, які співпрацюють з державою терористів. Ну, але все-таки росіяни ставлять акцент на безпілотниках саме іранського виробництва. Чи вони вже намагаються перелаштуватися і повністю використовувати власного локального виробництва? Ну, якщо це буде той самий шахет, яка зрештою різниця? Вони межують фактично з Іраном, там море розділяє. Як вони будуть там поставляти, як вони будуть називати їх, російський шахет чи іранський, ну, особливого значення немає. Питання в тому, щоб припинити поставку тих завчасин, без яких вони не зможуть виготовляти ті зброї, в цю іншу країну. Росія, крім шахедів, використовує ще і інші БПЛА. Скажімо, Мохаджир-6 постійно курсує у районі острова Зміїний, так, навіть до кордонів Одеської області, Бессарабії. Ну, таким чином, і такий тип ударного БПЛА теж присутній у російському озброєнні. Ну, крім того, Росія має спільники БПЛА, це Форпост, Оріон, це Орлан-10 і це ланцети, які дуже дошкуляють передній лінії саме на фронті.
Скажіть, будь ласка, пане Юрію, 14 серпня у нас на календарі, за 10 днів День Незалежності, і ясно, що всі судомно намагаються припускати, встановлювати тенденції, говорити про те, чи Росія щось готує, особливо до Дня Незалежності. Люди більш реалістичні, до нічого особливого не готуються, тому що знають, що війна триває. Вона була, вона, на жаль, триватиме. А чи можливо ви зараз поділитеся якимись припущеннями? Ну, ділитись тут припущеннями навряд чи потрібно, тому що зараз ми з вами говоримо, а в небі знаходяться 30 повітряних цілей російських. Це і безпілотники, і літаки-розвідники, і винищувачі. Тому від них можна чекати чого завгодно, коли завгодно. Засоби повітряного нападу, будь-які, чи то літаки, чи то ракети, чи шахеди, це питання швидке. Так? Прийняли рішення, привели бойову готовність, запустили. Тому ми будемо зрозуміло, що у ці дні більш там посилено, так, більш таки виважено і більш впевнено контролювати, мабуть, обстановку і так далі. Як це, в принципі, робимо ми завжди. Тут у нас кожний день це власне тривога, увага, і потрібно про це пам'ятати. Пане Юрію, лишається приблизно хвилина у нас на розмову. Я хотів би уточнити з приводу F-16. Звісно, це одна з традиційних наших тем. Нещодавно Washington Post писали про те, що українських пілотів навчатимуть, і це навчання завершиться не раніше літа наступного року. І основна проблема – це якраз в англійській мові. Я хочу у вас запитати, оскільки ви, напевно, знайомі з пілотами, невже так все погано у них з англійською мовою? Тому що, ну, здається, що технічну термінологію вже навіть в кабіні можна було б вивчити за буквально місяць для людей, які вміють керувати літаком. Ну, в крайньому разі зробити україномовні наклейки на них, так, на позначеннях, і вже в такий спосіб керувати. І також в цій статті говорять про наземний персонал, який буде обслуговувати літаки, що там теж проблеми в них з англійською мовою, наскільки вони суттєві. Ну, я б не драматизував ситуацію. По-перше, по-друге, Washington Post, New York Times та інші провідні світові ЗМІ, вони, значить, посилаються на неназвані джерела завжди. Тобто завжди задають питання, а як ви прокоментуєте? Кажу, а хто про це сказав? Неназвані джерела. Тому я не хотів би коментувати неназвані джерела, по-перше. По-друге, пілоти і інші фахівці вивчають англійську мову. Я думаю, що не є це така велика проблема. Зрозуміло, що є певне затягування процесу. Нам хотілося б якомога швидше відправити наших льотчиків. Навіть якщо мова йде про невелику групу льотчиків, які достеменно вже знають англійську мову, то вони її знають. Авіаційна термінологія не є настільки проблемою, щоб її вивчити за якихось там кілька днів чи тижнів і так далі. Тому нам треба дочекатися відправки пілотів і дивитися, як проходить навчання. Хотілося б, звичайно, проводити його в Сполучених Штатах Америки. Не раз про це говорили, що вже є такі, власне, повідомлення, що, можливо, і Сполучені Штати долучаться до того, щоб пілоти не лише в Європі проходили навчання, але й на тих базах, де є більші потужності, більші можливості. Це безумовно США. А з приводу технічного персоналу, який обслуговуватиме літаки, яка там ситуація зі знанням англійської мови? Ну, я думаю, пілоти, мабуть, дещо краще знають, так. А щодо авіаційних інженерів, ви дійсно покажете, проблема теж серйозна, її потрібно вирішувати. І, наскільки я знаю, інженерно-авіаційний склад теж долучався до вивчення англійської мови вже тут в Україні. Паралельно з пілотами вони проходитимуть теж навчання, і воно, зокрема, буде проходити у Великій Британії. Зрозуміло. Ну і наостанок, те, про що ви говорили на початку, К-52, можливо, якісь деталі розкриєте, як нашим військовослужбовцям вдалося його збити? Та як зазвичай, виявили своєчасно і знищили. Наші комплекси ще радянського зразку, так, потребують посиленої уваги. Людський фактор дуже серйозно впливає на ці речі. І от зенітним ракетним підрозділом було злагоджено, виважена робота і знищено на Бахмутському напрямку зенітною керованою ракетою цей вертоліт. Давно вже не було знищених цілей у вигляді літаків вертольотів, тому так. Сьогодні це така знакова. Знищили, окрім всіх повітряних цілей, ще й вертоліт. Пане Юрію, дякуємо вам. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил ЗСУ, був разом з нами.